Всім привіт! З вами Станіслав, і сьогодні я вам покажу гарячих артистів з прикольним стилем та тих, які використовують доволі унікальний та цікавий workflow. Тож, поїхали! Першим художником в нас в цьому топі класних артистів, який не є топом, а просто переліком, я просто показую, це буде Еш Thorpe, якщо я правильно вимовляю, Сан-Дієго, United States. Як ви бачите, ця людина вміє малювати і вміє скальптити, і здебільшого всі роботи до останньої це 2D-ілюстрації. Людина має певний стиль, доволі цікавий, працює гарно зі світлом і з кольорами, і з недавніх пір тут з'явились 3D-проекти. Вони зроблені в сініме, і не це нас так цікавить, а більше нас цікавить ось ця кнопочка 3D Code. І сьогодні ми будемо розглядати художників, які використовують 3D Code і Blender в своїй роботі. Ці дві програми формують реально дуже цікавий і прикольний workflow, комбінацію із скальптингу і потім подальшої зборки цього в блендері. Дивіться, тут у нас вже все добре. Тут у нас наш улюблений туман, проводи з Death Stranding, такий white shot, акцент на дуже рельєфній підлозі. У нас тут є фігура, тобто тут вже одразу видно, що людина шарить. І вона заносить стиль. І я хотів донести доволі таку важливу думку, що будь-який софт, який ми використовуємо в своїй роботі, це є інструмент для того, щоб ми змогли виразити свій стиль, знайти свій стиль. І от, як ми бачимо, ця людина, вона свій стиль знайшла. Стиль – це супер важливо, і це те, що виділяє ваші роботи посеред інших. Якщо у вас є якісь цікаві деталі, ви можете принести лор в свої роботи, розказати своїм стилем якийсь наратив. Ми бачимо тут дві фігури і 3 джерела світла, які світять в нас, і це вже розповідає якусь історію. Тобто це відео, це проект Оріон. Як бачите, тут низка цікавих сцен. Таке рішення, от я так само приходив до нього, і як і всі, це у нас мокра підлога, і люди відображаються в ньому. Таке джерело світла прямо згори. Супер цікаво. У нас такі от фактури, і це було створено в 3D-коді, і потім людина це збирала в іншому софті, вже все підсвічувало. Далі тут будуть скріншотики. Як ми бачимо, тут все повна пушка, дуже синематографічно. Раджу зайти подивитись на інші роботи цього артиста, цього митця. Ось у нас анімація, бачите, такий буквально ротик черв'яка із дюни, з нього йде димчик, воно все крутиться, світло у нас блимає, і всі поверхні мають таку вулканічну, біологічно-кристалічну фактуру, це придає нам такий alien vibe. Тут у нас так само, все супер, все супер, все супер. Важко щось додати. Це really good art, з класним стилем і виконаний на дуже високому рівні. Ми бачимо тут потужний акцент на саме рельєфності і фактурності. Якщо розібрати всі елементи цієї сцени, то вони за своєю геометрією доволі прості, але саме фактура – це те, що вибиває їх вперед. Це просто сфера, дві полусфери і просто об'єкт з заглибленням. Але через оці от камінюшки і все от такі мальовані фактури і світло, яке б'є прямо згори, воно все торчить і воно таке alien-like. Ще мені дуже подобається ось цей кадр. Тут дуже сміливе композиційне рішення. Фігури просто показані, просто обрізані. І це контрінтуїтивно. Типу, ми ж хочемо показати людей і об'єктів. Зазвичай людина – це найважливіше в сцені. Але саме
таке рішення перекрити половину зображення дає нам рух в цьому шоті, в цій сцені. Тобто ми одразу уявляємо, що це або відчиняються ворота, або щось рухається. Тобто наш розум сам додає рух до цієї сцени, додає контекст. І це виглядає сміливо з точки зору арту. Це не так, що ой, я так старався, я скалптив там людей, у них такі обличчя пророблені, і я хочу це показати, але людина взяла просто і блоком все перекрила. Звісно, тут є інші зображення, які розкривають цей проєкт, але я би хотів акцентувати саме на отаке рішення. Це круто, так що навіть якщо ви декілька шотів робите в своєму проєкті, то зробіть один такий шот сміливий. Це буде круто, ви будете крутими. Давайте перейдемо до, подивіться, тут супер ефекти, повна база, світло, тінь. Як ви бачите, у нас об'єкти всередині вогню, але вони такі темні. Хоча це дивно. Він якби виходить із полум'я і в повну темряву. Тут так багато світла, що він мав би бути більш яскравий, але він темний, і це його виштовхує на цьому фоні. Він якби стирчить. Все дуже круто зроблено. У людини, мабуть, 15 років досвіду у всьому цьому. Закривається сцена, все закривається, все, кінець, Оріон. Далі ми бачимо купу файлів, тобто скільки було роботи пророблено над цим окремим проєктом. Ми розглянемо у цього художника тільки один цей проєкт, але він вартий часу і нашої з вами уваги. Ось людина використовує Substance Painter для того, щоб малювати текстури, і ось людина використовує 3D Code, щоб надати фактури, рельєфності оцим всім штукам. 3D Code, якщо хтось не знав, це український ZBrush, тобто це українська відповідь ZBrush. Це дуже крутий софт. Ми маємо підтримувати все українське. Силочка буде в описі, ви можете перейти на сайт, подивитись, на що здатен цей софт, подивитись відоси, подивитись на інструменти, на workflow. Це супер база і це український софт. Я нагадую, це український софт. Це не російський софт, це не іранський софт, це український софт. Тому він у мене скоро з'явиться, і я зроблю окреме, більш докладне відео про можливості цього софту. Але в двох словах, там дуже потужні скалптінг-тули, яких нема в блендері. І ви можете наскалптити там щось дуже швидко, а потім це закинути в блендер, і це все буде круто. Просто подивіться, як воно все рухається, все стікає. Це той випадок, коли у нас і стиль зійшовся з високим технічним рівнем. На це просто приємно дивитись. Це дійсно надихає, і сподіваюсь, ви подивитесь і скажете: вау, хочу робити такий крутий арт. Так що не забувайте поставити вподобайку цьому відео ось тут знизу. Не забувайте задонатити на ЗСУ, на будь-який збір ваших друзів чи мій. Можете, якщо у вас залишились декілька вільних гривень, підтримати цей канал, закинути мені грошей на філамент. Я зараз друкую снаряди. І, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Це дуже допомагає просуванню українського контенту. Поїхали до наступного артісту. Наступний артист – це у нас Робін Олаусон. Вибачайте, якщо неправильно. Валенсія, Спейн. І подивимось одразу, що тут люди роблять. Як ви бачимо, тут будиночок, такі люди, і це база якась з роботами. І ця людина додає, як я дуже люблю, футаж з блендеру. Дивіться, у нас тут роботи, люди, скелі. Але на відміну від того, як я би робив, я би, наприклад, просто скачав би гори зі Сквікселя, скачав би якісь стелі зі Сквікселя. Ця людина все зробила сама. І ось тут в нагоді йде 3D-код. Тобто це для людей, для більш
творчих, ніж я, в плані артистів, які малюють. Бачите, в 3D-коті можна швидко набрасувати, накидувати такі от меші, таких от роботів. Це все hand-painted. Оці всі балочки, всі ці меші, оце все людина намалювала і наскалптила сама. Тобто не робила ледаче, як я, а робила це ручками. Це круто, якщо ви вмієте це робити. Тобто, якщо ви вмієте скалптити, якщо ви вмієте малювати, то ви можете зробити щось супер круте. Я теж вмію скалптити і теж вмію малювати, але, звісно, я не присвятив своє життя схожому на таке SG-арту, тому, звісно, я не здатен щось зробити супер крутезне наскалптіть. Але, можливо, ви можете. Так що подивіться на Blender і на 3D-код. Ось дивіться, оце 3D-код, ви можете намалювати такі от рельєфи, все там дуже швиденько накидати, набросати, і потім в блендері зібрати ось таку сцену. Це супер круто. Концепти. Тут у нас таке червоне світло, тут у нас фігура підкреслена промінням світла. Все стандартно по рішенням світло-тінь, але все це людина робить швидко, тому що вона все це наскалптила, намалювала, зібрала і все. Good to go. Давайте подивимося ще пару робіт. Ось знову, це все наскалпчено в 3D-коті і потім зібрано в блендері. Мені подобається таке, тому що це мені нагадує комп'ютерні ігри. Це такий самий принцип, як в розробці. Спочатку ви робите меші, і потім ви збираєте з цього щось окреме. Бачите, тут людина не качала лицаря, вона просто його швиденько намалювала. Респект. Погнали до наступного артиста. І наступний артист це у нас Джасін Мейер, Берлін, Germany. І тут є доволі цікаві проекти. Як і всі артисти в цій добірці, ця людина використовує комбінацію 3D-код з блендером. Дуже прикольна робота. Тут ми маємо суперову плановість. Дуже багато тумана, про який ми дуже багато розмовляємо в цих відео, але знову ж таки цей туман дає нам плановість. Дуже багато постпроцесінгу, тобто постоброботки і композитінга. Скоріш за все, це людина робила в фотошопі, додані якісь клуби диму. Як ви бачите, хроматична операція на контурах, вона уходить в зелений і в червоний. Розмиті отак от по горизонту, як в фільмах, джерела світла, що придає певної кінематографічності. І те, що мені подобається, бачите, у нас таке мерехтіння на контурах об'єкту. Бачите, всі контури об'єктів, всі контури цих кораблів, я впевнений, що моделі, вони доволі рівні і доволі правильної геометричної форми, але в постобробці наш товариш Джасін, він їх, можливо, брашем якимось, він їх так от порозмивав. І це дуже круто, тому що це дає такої вібрації. Ми розуміємо, що це сцена велика, і що ці кораблі великі, і що вони прям валять, вони так ідуть на нас, і вони, можливо, на якихось технологіях засновані. Ось в цій частині це доволі добре видно. Я бачу сліди сківертула, цього пальця в фотошопі. Тобто, бачите, людина пальцем потикала ось ці форсунки, чи ці от двигуни, тут порозтирала пальцем, і це дає нам таку вібрацію, і все зображення вібрує. І це дуже класне рішення. Тобто я не певен, що я би взяв би і з першого разу до цього прийшов. Так що записуйте в записничок,
вібруючі речі розмазуємо кістю, і вони вібрують, і це дає таку енергію сцені. Воно таке гуде. Це класно. Класне рішення. За це ставимо лайк і вподобайку. Наступна робота. У Джасіна зазвичай одне зображення в проєкті без якогось футажа, як він це робив. На жаль, для нас. Але ми можемо побачити стандартні рішення зі світлом, все в тіні і акцентні місця ось тут і ось тут. Тобто людина хотіла підсвітити саме ці кораблі, і вони були підсвічені. Це, до речі, попередні кораблі. З попереднього проєкту я їх впізнав по силуету, і, як я і казав, бачите, вони абсолютно рівні. Абсолютно рівні. Але він їх розмив таким чином, що вони не виглядають рівними. Це супер. І тут так само, бачите, recycle, тобто ця частина – це та ж сама частина, що тут. Заощаджуємо оперативну пам'ять нашого проєкту. Це все один і той самий корабель. Просто різні його частини підсвічені, щоб не було, знаєте, щоб не було скучно. І маємо маленькі тут кораблики для масштабу. Так само розмите світло. Але бачите, тут світло, воно розмито під таким паралельним кутом. Але якщо подумати, то світло воно завжди світить прямо в камеру. Тому воно би було горизонтальним, неважливо, як до нас знаходиться об'єкт, бо світло, воно світить в усі напрямки. Так що я думаю, що це світло не було би під кутом, а було би так само горизонтально, якщо ми знімаємо його через камеру Нолана, відеографічну камеру Нолана. Тож, подивились, оце супер, зверніть увагу, і тут є ще один, до речі, цікавий проєкт. Ось він. Ось цікавий проєкт. Тут у нас є футаж з 3D Code. Ось так тут це виглядає. Бачите, такі карти нормалій, рельєфи, додані як кістьми. І я впевнений, що це було зроблено не так складно, бо там багато пресетів і багато кістей і всього такого. Потім це було перекинуто в Blender. В блендері він додав нормали всі матеріали, щоб воно стало товстеньким. І потім все зібрав. І дуже вийшло дуже непогано. В чому фішка такого способу, що ви можете створювати унікальні меші? Тобто ви не обмежені тільки тим, що ви можете скачати в інтернеті. Це розв'язує вам руки. Для концепт-артіста це супер важливо, тож запам'ятовуємо це. Так, а наступний артіст – це нововведення в нашу рубрику. Тепер я буду оглядати класних митців і одного українського художника в незалежності від його навичок, в незалежності від його стиля. Я просто на ArtStation шукаю якогось українського художника і роблю огляд на його роботи. Тобто це можете бути ви, це можете бути будь-хто з ваших знайомих. Просто хочу просувати українських митців, щоб ми його знали. Так що Даніла Єгоров, Дніпро, Україн. Дивимось його арти. Погнали. Тут таке враження, що він теж використовував 3D-код, хоча не зазначено, який софт він використовує. Це було б непогано виправити. Як ви бачите, тут якийсь Дніпрогес, тут вказано Дніпро 04. Маємо таку червону точечку, яка блимає. Це прикольна деталь. У нас тут є світло. Світло відображається в мокрій поверхні знизу. Все по правилах, все хорошо. Маємо наш улюблений класичний туман, який дає нам плановість. Все по композиції good, все good. Потім помазюкано в фотошопі. Ставимо лайк. Наступно. Ось ця робота мені подобається, тому що вона мені нагадує дуже Destiny. Ми маємо якийсь такий об'єкт дивної культурної спадщини, дивного культурного контексту. Ми бачимо тут дим, який спадає вниз. Це цікава деталь.
І ми бачимо різні концепти, різні варіанти. Він експериментує з формами. І це прикольно, тому що у всіх цих штук якась своя форма, нетипова для людської архітектури. Тут використані дуже цікаві і дуже сміливі матеріали. Це взагалі пушка. Подивіться, яка пліточка, яка тут поверхня, якась мармурова, тут якась абстрактна, тут коло, тут щось зелене. Тобто дуже смілива робота експериментальна з матеріалами, з фактурами і з формами. Тобто це супер круто. Якщо це все перекинути в 3D-шку і зарендрить, це буде дуже цікаво за цим дивитися, за цим спостерігати. Мені додати нема чого. Це дуже круто, це дуже цікаво. У нас тут підлога, тут у нас такий спуск. Можливо, це якийсь жертовний вівтар. Можливо, це урни з прахом. Але ну, вони по формі нагадують свічки, як це називається? Анальні свічки. Ну, вони не анальні, але ви зрозуміли. Форма прям така. Але це непогано. Це цікаво. Можна на це звернути увагу. Якісь ми маємо символи. Прям я вважаю, що Bungie треба заплатити цій людині багато грошей і купити ось це і додати в гру. Це супер кул. Супер кул. Давайте ще подивимось на корабель. Як ви бачите, тут корабель. І в нього залітає корабель. У нас є планета. Сподіваюсь, моє відео буде залітати в YouTube і залетить вам так само, як цей корабель залітає в цю браму. Будь-що. Ось тут ви можете подивитись наступне відео, в якому ми зустрінемось через декілька хвилин після того, як ви додивитесь це відео. Зустрінемось в тому відео.